І турнір з рукопашного бою відбувся на базі загальноосвітньої школи номер 7. Між собою змагалися спортсмени клубу бойових мистецтв «Рись». Татамі вийшли учасники турніру віком від 5 до 16 років, а це понад 100 спортсменів. Турнір закритого типу, тобто змагались лише вихованці Рисі. Не дивлячись на юний вік спортсменів, вони вже мають досвід міжнародних змагань. Іван Желязко виступає на європейських турнірах з 12 років. Суперники були різні. Наверно, на чемпіонаті Європи в Голландії з німцем був дуже тяжкий бой самий, тому що... Сами по себе немці дуже виносливі люди і тяжело з ними боротися. Різні причини, чому діти прийшли в цей вид спорту. Хотів стати, як мій дядя. Він теж займався багато років рукопашним боєм. Це случилось абсолютно внезапно. Я раніше ходила на джиу-джитсу, потім на плавання, потім 3 роки перерыва. І папа сказав, що треба йти на спорт, і я от тут. У двобоях зійшлись і дівчата. Силові види спорту приваблюють і їх. Наприклад, як 5-річну Ксенію. Для неї цей турнір був першим. Мені подобається, тому що Андрій Олегович мені один раз виставив перед всіма і сказав, що я добре віджимаюся на кулаках. Сама захотіла з 1 сентября. Прийшли, відрекомендувались з клубу «Рись», що в школі 7 проводяться такі, ну, как бы, такі тренировки, і ми вирішили піти. Це дисциплінує дитину, тому що я в своє час, звісно, мало там 2 роки відзанімалась карате. Цієї суботи були саме двобої. Визначались володарі призових місць. Самі ж змагання тривали 2 дні. Вчора у них була, вони здавали на пояс. Це була атестація сьогодні. У них поєдинки, в яких вони будуть показувати своє майстерство. Спортсмени підготовлені отлично. Стоит отметить тренерскую работу, организацию соревнований, то есть все на высшем уровне. Турнир має тематичне спрямування, присвячений пам'яті загиблих воїнів-афганців. Почему возникла эта идея? Ну, потому что мы давно и очень крепко дружим с Федерацией рукопашного боя, с клубом «Рысь». Я вхожу в аттестационную комиссию Федерации рукопашного боя. Поэтому, в общем-то, тут ничего удивительного нет, что мы давно и вместе проводим этот турнир. Хлопці та дівчата показали суддям свою майстерність, а батьків порадували перемогами. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.